глядачів телеканалу «Бориспіль». Це підсумки тижня у програмі «Про головне». У студії Юлія Марценюк. У День гідності та свободи бориспільці зібралися біля меморіалу Героям Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Цього ж дня представники Асоціації учнівського самоврядування запалили свічки в пам'ять про героїв та виконали національний гімн України. У міській бібліотеці разом згадували події, які сколихнули країну декілька років тому. Військовослужбовці, учасники АТО, мешканці міста, які безпосередньо брали участь у подіях на Майдані, та учні загальноосвітньої школи номер 1 імені Юрія Головатого. У результаті змагань із шахів серед ветеранів, які нещодавно відбулися у Борисполі, визначено переможця. Як і минулого року, чемпіоном став 73-річний Микола Сьомка. Друге місце посів 55-річний Сергій Пляскачов. А на третьому місці – 65-річний Анатолій Півай. Перший офіційний споттинг-тур відбувся на території аеродрому Міжнародного аеропорту «Бориспіль» з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України. Для споттерів, які не уявляють свого життя без авіації та вдалих кадрів сталевого птаха, провели екскурсію на бортах різноманітних літаків в техніко-експлуатаційній частині аеродрому та на базі зберігання аеропланів, які наразі не літають. Деталі очікуйте незабаром. Споттери з нами співпрацюють вже дуже давно. Найкращі світлини наших літаків зроблені саме їми, нашими українськими місцевими споттерами. Тому ми порахували, що логічно буде запросити їх, зробити невеличку екскурсію, продемонструвати наш потенціал і продемонструвати те, що ми відкриті до спілкування, до співпраці, адже Збройні Сили зараз декларують інформаційну відкритість для всіх. І в першу чергу ось такі прес-тури, спотінг-тури є методом залучення суспільства до проблем Збройних Сил і до проблем авіації, зокрема. У четвер, 24 листопада, за звання випускниця-чарівниця 2017 боролися семеро бориспільських красунь-школярок. Учениці 11 класів проявили свої таланти та здібності у візитівці, інтелектуальному конкурсі та рекламі майбутньої професії. За рішенням суддів, корону отримала учениця спеціалізованої школи імені Костянтина Могилка Вікторія Демидовська. Деталі згодом у сюжеті. Аварії 8-го силового кабелю лінії електропередач, яка сталася у середу, 23 листопада, у п'ятницю продовжили виконувати роботи по відновленню цієї кабельної лінії. У зв'язку з цим з 10 до 14 години деякі вулиці Борисполя були знеструмлені. У результаті несправність ліквідовано та підключено кабель по схемі нормального режиму роботи електричної мережі. 25 листопада у міській бібліотеці відбулася година пам'яті «Голодомор не зламав». Ведучі занурили школярів у страшні події, які пережив український народ у 32-33 роках. Хвилиною мовчання присутні вшанували жертв Голодомору. Інформацію про геноцид надали школярам поет Михайло Боярко та голова Бориспільського осередку «Народний рух України» Анатолій Чабанюк. Супроводжувалася година пам'яті відеоматеріалами. Деталі згодом у сюжеті. У форматі фестивалю спринту у суботу, 26 листопада, у дитячо-юнацькій спортивній школі відбудуться відкриті комплексні змагання з плавання під назвою «Бобридіада». День пам'яті жертв Голодоморів у суботу, 26 листопада, о 10:30 у Свято-Миколаївському храмі відбудеться панахида. Та вшанування пам'яті жертв об 11 годині на Книшовому меморіально-парковому комплексі.